Деякими вулицями Тернополя ходити стане легше і приємніше. В місті ремонтуватимуть тротуари, але не всі і не відразу. Поки що невідремонтованими тротуарами пройшлася наш кореспондент Вікторія Кравець. Тротуари в Тернополі дивують своїм різноманіттям. Є тут і нова плитка, і понищена стара. Мешканці міста станом пішохідної частини не дуже задоволені. Везде треба ремонтувати. Везде все повалене, погачено, ямі, та як було, так і є. Ще хуже. В центральній частині то більш-менш прийнятне, але якщо трошки 200 метрів від центру міста, там вже катастрофа, звичайно. Дуже тяжко ходити, взагалі незручно і не гарно, не естетично. Якщо вже хочемо бути Європою, то треба слідкувати і за такими речами. Але це вам великі кошти. Можливо, якісь відшукати кошти додаткові. Можливо, громадяни можуть долучитися також до цього. Дуже погані, все треба ремонтувати. Які в першу чергу? В першу чергу центр треба ремонтувати і всі дороги. Ой, півміста треба ремонтувати, якщо не більше. В першу чергу які? В першу чергу? Ну, в центрі вроді підлатали, а так вийти за вулицю Руську і вже ми бачимо стан тротуарів прекрасно. Вже не кажучи про дороги, які ремонтували минулого року, а цього року треба поправляти, щоб були гарантії там. В управлінні житлово-комунального господарства повідомили, що цього року ремонтуватимуть тротуари на бульварі Шевченка, проспекті Бандери, вулицях Руська, Патріарха Мстислава, Карпенка, Лесі Українки. Продовжить реконструювати набережну біля причалу, сквер Миру та доріжку в парку Топільче від вулиці Шептицького до реконструйованої алеї. Планують і другу чергу капремонту бульвару Данила Галицького. Комунальники пояснили, чому ремонтуватимуть переважно основні вулиці. В чергу приймалися тротуари для реконструкції там, де найбільше є інтенсивність руху пішоходів, для того, щоб було зручно тернополянам ходити по тротуарах. По-друге, приймалася така позиція, хоча б в центральній частині деякі вулиці, а це Патріарха Мстислава і Руська, почали кусочок, щоб, скажімо, наші гості та й тернополяни були задоволені тим благоустроєм, який, є ще в Тернополі незавершений. За словами Андрія Дроздовського, спершу план реконструкції тротуарів був масштабніший, але через обмежене фінансування всю програму 2014 виконувати не будуть. Міськрада передбачила на ремонт тротуарів 4 мільйони гривень. Гарантію на проведення роботи даватиме фірма-підрядник. При заключенні договору і після проведення робіт підрядна організація, яка проводить роботи на будь-який вид робіт, чи шляхом чи покриття проїзної частини, чи тротуарів, чи будь-яких будівельних робіт, є гарантійні терміни. Там від 1 до 3 років. Значить, зараз підрядні організації ще не визначені. А от за поточний ремонт пішохідних зон, наголошують в управлінні ЖКГ, відповідає Міськшляхрембуд. Які вулиці ремонтуватиме це підприємство, ще не визначили. Список складуть навесні. Загалом оновлювати тротуари комунальники планують протягом року, поки дозволятиме погода.